Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Традиційно у цій порі спілкуємося про наше і з вами здоров'я у проєкті «Телемедицина». Сьогодні будемо говорити про роботу головного мозку, про те, як на нього впливають різноманітні хвороби і наші з вами емоції, і наше з вами харчування. Звичайне, буденне, їжа, напої. Що із цього є корисним, а що навпаки не дуже добре для головного мозку і його роботи, мені розповість нейрохірург Волинської обласної клінічної лікарні Іван Бобрик. Вітаю вас у студії. Добрий вечір. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ми вже раніше з вами спілкувалися про різноманітні хвороби мозку і інсульти, а про те, що ще може траплятися із головним мозком, чому він може припиняти працювати або якась його частина. Сьогодні справді пропоную здебільшого поговорити про таку от роботу і про те, як ми власним життям можемо впливати на якість життя нашого мозку. Тому що багато вчених вважають його взагалі ніби таким окремою істотою, яка вже далі керує нашим тілом. Не знаю, чи ви з цим погодитеся чи ні. Цілком погоджуюсь. Справді, сам головний мозок, ну, не лише головний мозок, називаємо так, нервова система, так, вона складається із відповідно з центральної та периферійної нервової системи. Ну, але на чолі всієї нервової системи, як правило, в більшості випадках стоїть головний мозок. Ситуація полягає в наступному. Тобто в нас є основний керуючий орган, котрий займається сприйняттям сигналу ззовні, будь-якого, візуального, тактильного. Тобто все, що оточує нас, в нашому побуті може дати будь-який із сигналів. І ми його сприйнявши, віддаємо на аналіз різноманітними шляхами нашому головному мозку. Так, де відбувається аналіз, інтерпретація, і від того робиться якийсь певний висновок. І той висновок, чи в форматі руху ми продукуємо, чи в форматі тих же емоцій, в форматі мови. Ось таким чином. Це так, ну, дуже-дуже стисло, буквально одним словом. Якщо ще геть простіше, то якщо я зажму собі палець і мені починає боліти, то, по суті, це лише мозок створює ось цю біль в моїй голові. Так, і тільки так. Через це я починаю відчувати, що стискається палець. Так, звичайно, тому що є серія, є декілька захворювань, котрі мають в собі елементи порушення чутливості. Тобто ми розуміємо, що, для прикладу, чутливість ушкоджена на якомусь етапі на шляху імпульса до головного мозку. Ще раз повторюсь, це різні захворювання. Ось, і незважаючи на те, що, для прикладу, от як ви навели приклад з пальцем, так, котрий травмований, ушкоджений, опечений, так, ми можемо отримати важке ушкодження органа і ніяким чином болем на це не зреагуємо ніяким чином на це болем. Тому біль – це такий собі сторожовий пес організму. Якщо щось болить, то це означає, що щось не так, на це треба одразу реагувати. Оскільки мозок справді керує повністю всім організмом, відповідно, ми повинні його по максимуму оберігати від різноманітних травм. Але, на жаль, у наш час, наскільки я розумію, ми спілкувалися перед ефіром, черепно-мозкові травми є досить таки поширеними, на жаль. Розкажіть, найперше, як взагалі можна ідентифікувати черепно-мозкову травму, тобто в який момент це ще просто якийсь удар і болить голова? І коли вже це переходить безпосередньо в черепно-мозкову травму, що тоді повинно проявлятися? Чи це крововилив, чи щось подібне? Справді, черепно-мозкова травма, ну, такий дуже широке поле для дискусії, для обговорення. Перш за все, ну, ми будемо говорити із точки зору оцінки черепно-мозкової травми як такої, котра може нести за собою якісь наслідки. Звичайно, я ніяким чином не хочу применшити легкі форми черепно-мозкової травми, як, для прикладу, струс головного мозку. Так? Тобто немає неважливих захворювань. Так? Але все ж таки загрозу для життя пацієнта, для життя громадянина несе середньої або важкого ступеню черепно-мозкова травма. І ви цілком праві, як і в будь-якому захворюванні, а в захворюванні головного мозку поготів, важливе значення має час. Тобто має значення час, швидкість виявлення захворювання і, відповідно, адекватно на нього реагування. Тому такі основні моменти, на котрі варто звертати увагу, ну, це, звичайно, сам факт наявності черепно-мозкової травми,
або травми голови. Давайте трішки так, от термін черепно-мозкова травма, це вже більше для медичного вжитку, скажімо так, травми зони голови, ось таким чином. Я з ваших, вже з вашого пояснення зрозумів, що фактично будь-яка травма, навіть легкий удар, від якого починає боліти голова, це вже небезпечно. Абсолютно. І вже можна віднести до травми головного мозку. Звичайно, навіть якщо ми трішечки от вдамося до нюансів анатомії, звичайно, немає неважливих органів в людському організмі, але погодьтесь, головний мозок – єдиний орган, котрий заключений в жорстку, ригідну оболонку. Це кістки черепа. В жоднім із місць, за виключенням деяких, скажімо так, дрібних отворів, про котрі от ми лікарі знаємо, жодне із місць є недоступне. Чи, наприклад, для притискання, ми через жодне із місць не можемо, як вам пояснити, доторкнутися до мозку неможливо. Доторкнутися до мозку в нормального фізіологічного громадянина, так, без перенесених якихось захворювань, неможливо. Ось таким чином. Тому, незважаючи на це, навіть легкий травм, легкий удар, котрий хоча б якимось чином запам'ятався чи пацієнту, чи оточуючим, котрі бачили ось цей момент настання травми, він повинен бути, скажімо так, адекватно оцінений. Перш за все, ми вже з вами говорили про те, що механізм травми важливий. Якщо людина має падіння з якоїсь умовно великої висоти, а не, скажімо, з висоти власного зросту чи з висоти стільчика, і незважаючи на те, що стан людини нібито зараз на перших початках виглядає непогано, це потребує уваги. Пригнічення свідомості. Дуже важливий такий момент. Це оцінка людини такою, що є, ну, скажімо так, не зовсім адекватною. Починає забувати, починає плутатись в словах, починає плутатись в місцевості, робиться більш сонливою. Якщо ці симптоми наростають, знову ж таки, це дзвін на сполох. Ознаки витікання будь-чого. Для прикладу, з носа, з вуха. Ознаки кровотечі, ознаки, скажімо так, зяючих ран. Ось ми бачимо абсолютно адекватного пацієнта, котрий абсолютно добре орієнтується в часі та просторі, і одночас ми бачимо нічогеньких розмірів травми м'яких тканин голови. І здавалося б, ціна питання всього лише хірургічна обробка у вигляді швів, промивання рани, все одно ця травма вимагає певного спостереження. І що найголовніше у всіх цих випадках, вимагає так званої нейровізуалізації. Що це таке? Це комп'ютерна томографія. Це методи неінвазивної або діагностики. Неінвазивна діагностика – це та діагностика, яка не потребує втручання якогось в організм людини. Бо є інвазивні діагностичні процедури і неінвазивні. Тобто це ви маєте на увазі або КТ, або МРТ? Так, цілком вірно. Але з МРТ, дозвольте вас трішечки переб'ю. МРТ, на жаль чи на добре, не є методом діагностики, котрий протокольно визначений. Поясню чому. По-перше, магнітно-резонансна томографія не може оцінити, або в достатньому ступені не може оцінити ступінь ушкодження кістки. Якщо трішки торкнутися юридичного моменту, а більшість черепно-мозкової травми тягне за собою певні юридичні наслідки, то навіть невеличкого ступеню злам, котрий буде дуже погано видно навіть на комп'ютерній томографії, але буде видно, його буде підтверджено. Для магнітної резонансної томографії буде здаватися абсолютно нормальним фізіологічним місцем. Тобто комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія не побачить цього. Далі. Я одразу уточню, що це насправді корисна порада, тому що всі ми знаємо, що багато хто з людей займається самодіагностикою і йде безпосередньо самостійно на КТ чи то на МРТ. І от в даному випадку, якщо ви хочете зробити діагностику головного мозку, то МРТ не варто обирати, а краще обрати, звичайно, комп'ютерну томографію. Так, цілком вірно. Ще додам до вашої ремарки наступне, що все ж таки призначення методу діагностики, ну, погодьтеся, це прерогатива лікаря. Тобто, починати, напевно, все ж таки потрібно
розмову з черепно-мозкової травми мою з того, що звернутися до спеціаліста. Ось. І в цілому будь-який невролог, будь-який нейрохірург, будь-який травматолог та, в принципі, будь-який спеціаліст будь-якого приймального відділення, котрий несе чергування по приймальному відділенні, навіть сімейний лікар, так, навіть ваш сімейний лікар повинен знати. Це така от елементарна база. Зрозуміло. Ще ми з вами спілкувалися про те, що є зростання кількості нейроонкології. Це теж досить складна тема і так само потребує іноді оперативних втручань для того, щоб видалити пухлину. Чи можете пояснити тут якісь зміни? Можливо, і в деяких статтях, більше цивільних, ніж наукових чи медичних, це пов'язують із стресом, зокрема. Нейроонкологія, бачите, це така дисципліна, до котрої все цивілізоване людство шукає ключі і на даний момент навіть на трішечки не наблизилось, навіть трішки не видно якоїсь розгадки. Угу. Різноманітні версії, починаючи від екології, закінчуючи харчуванням, починаючи від стресів, травм і закінчуючи генетичними поломками, власне кажучи, до генетичних нюансів розвитку зараз, в цілому наблизилися більшість таких іменитих лікувальних наукових закладів світу. Ось. Так, справді, нейроонкологічна статистика невпинно росте. Щороку ми реєструємо все більше і більше захворювань головного мозку пухлинного характеру, як доброякісних, так і злоякісних. І, на жаль, якщо, скажімо так, про доброякісні пухлини можна говорити трішки сміливіше, оскільки швидкість їхнього росту невелика. Не всі доброякісні пухлини потребують хірургії, не всі доброякісні пухлини ми оперуємо. Деякі із них спостерігаємо, деякі із них ми спостерігаємо навіть роками і бачачи те, що вони не ростуть, а знаходяться, скажімо, в доволі делікатному місці, в котре без крайньої на то потреби краще хірургічним чином не ходити, то з злоякісними пухлинами, на жаль, все гірше. Якщо ми, для прикладу, будемо брати так званий четвертий ступінь малігнізації, або із чотирьох ступенів четвертий ступінь злоякісності, то, ну, по-перше, такі пухлини практично нереально видалити тотально. А якщо і можна це зробити, то ризик виникнення неврологічного дефіциту або так, простішими словами, мовити, післяопераційний період в таких пацієнтів, післяопераційне життя інколи виглядає гірше, аніж період до операції. Тут дуже такий делікатний морально-етичний момент, в тому числі. І ми ці моменти проговорюємо завжди з родичами, пояснюючи те, що в деяких випадках можливо краще залишити повноцінно функціонуючий організм як агрегат, розуміючи про те, що все одно в післяопераційному періоді в дуже швидкому проміжку, в дуже вузькому проміжку часу настане рецидив, незважаючи чи то на хіміотерапію, чи то на променеву терапію, чи то на їхню комбінацію. Це вже зовсім інша тема для розмови. Ну, ще раз повторюсь, ця от межа, вона дуже делікатна, і її дуже складно якось демаркувати. І інколи родині дуже складно пояснити, що насправді це не те, чого ви очікуєте. І не дуже хочеться тиснути. З іншого боку, ми змушені то казати пацієнтам, так, це потребує хірургії, так, за протоколом ми вас повинні оперувати. І в переважній більшості випадків ми отримуємо згоду, оперуємо цих пацієнтів. Не завжди, ще раз повторюсь, наші пацієнти і наші родичі отримують бажаний від того ефект. Так.
Гаразд, це є онкологія, і ви сказали, що справді дуже складно зараз розгадати, чому так відбувається, незважаючи на те, що є певні експерти, які висувають свої якісь версії. Ще одна із проблем, з якими ви зараз зіштовхуєтеся постійно, це є інсульти, зокрема крововиливи у головний мозок. Чи тут так само потрібні безпосередньо, так би мовити, класичні операції, чи вже із інсультами можна впоратися малоінвазивними методами? Трішки тема інсульт – це дуже широка тема. Якщо насправді, коротко, так, дуже коротенько. Будемо далі про діагностику спілкуватися. Так, насправді інсульт – це велике об'єднуюче поняття. Тобто інсульт – це і крововилив, і ішемія. Тобто це ситуація спорушення мозкового кровообігу, котре розділяється ось на такі от дві великі царини. Це порушення кровоплину в головному мозку шляхом розриву судинки або порушення кровоплину шляхом перекриття судинки. І справді, що далі, тим більше медицина, так ми її назвемо, медицина інсульту стає щодалі тим більше нейрохірургічною. Звичайно, є певні часові рамки, є певні критерії, котрі визначають покази, протипокази, але так, якщо ми маємо справу із субарахноїдальною кровотечею або із внутрішньомозковим крововиливом, то це справді не завжди потребує повноцінної відкритої хірургії. Тобто все залежить від того, чи розміри крововиливу є об'ємно значущими, а пригадайте, ми з вами на початку нашої розмови говорили, що головний мозок заключений в ригідну структуру, і якщо, наприклад, в якомусь, скажімо так, називаємо, м'якому органі або м'якій порожнині виникає якась проблема об'ємного характеру, скажімо, кровотеча черевної порожнини інколи може сягати декількох літрів, то навіть декілька, і пацієнт не помітить цього, або помітить, ну, скажімо так, без якогось значущого моменту для себе, то крововилив в черепну коробку, так ми її назвемо, в головний мозок, тобто всередину порожнини черепа, передбачає за собою одразу пригнічення свідомості і одразу появу симптомів випадіння. Тобто втрата руху, втрата мови, втрата будь-якої інакшої функції, в юрисдикцію якої входить та чи інша зона. Так? Та чи інша зона керує різними місцями. Тобто, якщо у нас крововилив є великих, тобто об'ємно значущих форм, тому ми, на жаль, змушені використовувати повноцінну хірургію, котра передбачає за собою трепанацію черепа, певний прохід через певні структури головного мозку, якщо, наприклад, це глибинний отвір, глибинний крововилив, і видалення його. Хоча останнім часом ми почали помаленьку розвивати ендоскопічну нейрохірургію, і вже було виконано декілька хірургічних втручань, все ж таки її не можна назвати дуже такою малоінвазивною технологією, оскільки сам факт розрізу, він присутній, сам факт дрилінгу або сверління, я застосовую, пробачте, простіші терміни, так? Він також присутній, тобто все одно це можна називати невеличкою трепанацією. Тобто те, про що ми говорили з вами з самого початку, будь-яка травма головного мозку, все рівно це є травма, і так само будь-яке втручання, це є хірургія. Якщо ж ми говоримо, наприклад, про нейрохірургію, аневризми, і там уже дійсно, не маючи якогось оформленого великих розмірів крововиливу, але маючи слабинку на судині, дійсно ми застосовуємо ендоваскулярні методи лікування. Ось ці, так, дійсно, передбачають за собою відсутність будь-яких розрізів. Доступ виконується через судинку спеціальними мікроінструментами або ж інколи ми також комбінуємо це із відкритою хірургією. Так я теж. І до слова сказати хочу повідомити наступне. Насправді відкрита нейрохірургія – це не є архаїчна медицина. І так не можна говорити, тому що, для прикладу, от для пересічного, здається, мовляв, трепанація – це щось таке давнє, це щось таке пережиток, це щось таке забуте. А ось ендоваскулярна хірургія – це ніби модно, сучасно, да, дійсно, це не так. Але ці два методи хірургії, вони мають категоричні покази або категоричні противоги. Це не є взаємно конкуруючі, взаємно заміняючі методи. Це є доповнюючі методи. І
наше відділення, зокрема, одне із небагатьох відділень України, де практикується так звана гібридна цереброваскулярна нейрохірургія, і ми маємо досвід вже більше десятка років як ендоваскулярної нейрохірургії, так і відкритої хірургії, і певним чином незаангажовано ставимося до клінічного випадку, обираючи комфортний, на нашу думку, все ж таки спосіб для пацієнта. Ось, ми з вами обговорили, в принципі, найпоширеніші, так би мовити, проблеми, які можуть виникати із головним мозком, із яким вам доводиться працювати щодня. Але, на жаль, ми розуміємо, що часто пацієнти приходять, так би мовити, в останній момент. Коли черепно-мозкова травма вже трапилася, і вони її десь переходили, я думаю, ви зіштовхувалися з такими випадками, або інсульт переходили, або, знову ж таки, нейроонкологію виявили досить таки пізно. Ми з вами говорили про один із методів діагностики, це комп'ютерна томографія, яка дозволяє найбільш чітко, з ваших слів, оглянути мозок. Які можуть бути ще інші варіанти, якщо, наприклад, людина не має, так би мовити, швидкого доступу до ось цієї комп'ютерної томографії? Ну, насправді, знову ж таки, питання швидкого доступу в нас на Волині, можливо, воно, тлумачення, можливо, цього терміну, можливо, воно не дуже правильне. Насправді, ці захворювання, про котрі ми з вами говорили, тобто розгляд менеджменту поведінки лікаря-лікувального закладу з пацієнтом, воно має певне юридичне регламентування. І тому пацієнти, потрапляючи під дію протоколу надання медичної допомоги пацієнту з тією чи іншою патологією, повинні бути обстежені в певних часових рамках і певним об'ємом. Це вже якщо людина звернулася, так, звичайно, до лікаря. А я саме говорю про ті випадки, коли людина відтягує цей момент, або просто, можливо, не помічає цю проблему, яка вже для вас, як для нейрохірурга, може бути страшною. І чи може бути, наприклад, методом діагностики якісь онкомаркери чи щось подібне? Чи довіряєте ви таким методам? Так, справді, дійсно, є певні лабораторні методи діагностики, вони, на жаль, не є такими всеохоплюючими. Мовляв, один раз здав якусь біологічну рідину, і лабораторія видала перелік, скажімо так, ризиків. Насправді цього такого не існує, так? Тому що, ще раз повторюсь, методи діагностики є будь-які. Вони є взаємно доповнюючими. Ми приймаємо рішення про той чи інший спосіб лікування завдяки комплексному обстеженню, як лабораторному, як клінічному, так і нейровізуалізаційному. Ось тому, напевно, що тут більше питання до ланки загальної медичної освіченості населення. Тобто, в цілому, до профілактичної медицини, до роботи сімейних лікарів, до роботи різноманітних освітніх програм, до дбайливого в кінцевому результаті ставлення самого до себе. Тому що так дійсно, ми маємо певні соціальні проблемні такі прошарки населення. Звичайно, нам привозять різноманітні запущені випадки. Погоджуюсь з вами, що краще передбачити, аніж лікувати. Погоджуюсь з вами, що краще мати пацієнта в гострому періоді захворювання і долати прояви вже і зараз, а не робити спроби, наголошу на цьому, спроби не завжди результативні, долаючи наслідки. Тому це більше питання все ж таки, як на мою думку, соціального характеру, більше соціального. Ну, я сподіваюся, що до нас дослухаються, і якщо людина дійсно має якісь проблеми вже, і вона відчуває, що це може бути пов'язано із головним мозком, чи то після удару, чи то, можливо, біль в голові, чи щось подібне, звернеться принаймні спочатку до сімейного лікаря, а згодом вже згідно медичної реформи до вузького спеціаліста, зокрема до нейрохірурга. Це тут зрозуміло, діагностика повинна бути комплексна і лише під наглядом спеціаліста, а якщо говорити вже про безпосередньо
склад мозку, взагалі от вигляд мозку людини, яка хворіє, от, наприклад, є онкологія, ось цей колір мозку, чи, можливо, його робота, його пульсація, якось відрізняється, коли ви вже безпосередньо проводите якісь оперативні втручання від, так би мовити, здорової людини? Звичайно, в більшості випадків ми бачимо певні візуальні зміни. Якщо говорити, скажімо, про сам вигляд головного мозку на операційному столі, то, звичайно, є певні критерії, певні характеристики, завдяки котрим ми можемо визначити, ось, будь ласка, межа здорового мозку, а ось межа проблемного мозку. Так буває не завжди. Планування хірургічного втручання для прикладу, ну, не лише пухлин, а будь-якого захворювання нейрохірургічного характеру в середині головного мозку є доволі складною справою. Чому? Ми розуміємо, що по дорозі до якоїсь із проблем, котра потребує операції, котра потребує видалення, у нас лежить здоровий мозок. І це найскладніше. Звичайно, що є певні базові анатомічні критерії, котрими ми послуговуємося в нашій роботі. Це поділ головного мозку на півкулі, ліва-права. Це поділ головного мозку на частки, скажімо, лобна, тім'яна, скронева, потилична, стовбур головного мозку. Відповідно, розуміючи розташування тієї чи іншої проблеми в тій чи іншій частці головного мозку, розуміючи функціональну важливість тієї чи іншої зони, ми усвідомлюємо, наскільки наша нейрохірургічна робота може бути агресивною з точки зору нанесення нейрохірургічної рани, нанесення нейрохірургічної травми. Відтак, користуючись певними, як ми вже з вами щойно обговорили, візуальними критеріями, функціональними критеріями, для прикладу, оцінки поведінки судин під час планування роботи. Так, для прикладу, ось ми... Це саме судин головного мозку, тобто ви можете зазирнути, так би мовити. Для прикладу, візуально ми можемо, якщо ми говоримо про, якщо ми говоримо про захворювання нейроонкологічні, то одним із таких маркерів операційних, але ми, як правило, вже знаємо про це, є неправильна робота судин. У нас було навіть декілька наукових праць в цьому плані нашого відділення, і ми вивчали роботу судин головного мозку під час злоякісних новоутворень, і на ґрунті цього робилися певні хірургічні висновки. Так от, в деяких випадках ми бачимо новоутворені судини, котрих там не повинно бути. В деяких випадках ми бачимо, скажімо, тромбовані або перекриті судини, котрі, для прикладу, схожим чином виглядають при інсультних захворюваннях, але ми розуміємо, що це нейроонкологічне захворювання. Ось, тобто, різноманітні візуальні критерії. Тепер, якщо ми говоримо про апаратні методи, за допомогою котрих ми, скажімо, приймаємо те чи інше інтраопераційне рішення або рішення під час операції, це, скажімо, використання так званої ICG-ангіографії під час операції, тобто ввівши певні препарати до вен пацієнту під час операції в нейрохірургії. Так, цілком мовити, вірно. Так? Це препарат, котрий дозволяє судинкам головного мозку світитися. Так? Тобто ми розфарбовуєте, так би мовити, їх, і тоді під рентгеном бачите чітко їхню структуру. Не зовсім. Під рентгеном ми бачимо структуру у випадку виконання так званої ангіографії. Це коли ми, ось ми говорили про, інсульт, так, а це так звана ICG-ангіографія, але це метод діагностики вже під час операції на відкритому мозку, і в окулярах спеціального нейрохірургічного мікроскопа переважна більшість операцій проводиться під контролем котрого, так, для того, щоб чітко диференціювати структури головного мозку. Ми бачимо ось ці моменти світіння судинок. Також можна використовувати так званий дуплексний метод діагностики. Ми бачимо присутність або відсутність кровоплину в тій чи іншій судинці. Ось, звичайно, коли ми бачимо
абсолютно нормальний головний мозок. І знову ж таки, це план операції. План операції обговорюється перед тим, колегіально ми робимо розбір того чи іншого клінічного випадку, всі гуртом у відділенні визначаємося, ага, ми будемо планувати ту чи іншу роботу, те чи інше устаткування, об'єм операції, скажімо, повністю, намагатимемося видалити утвір або ж ні, частинку будемо залишати, тому що ризики ускладнень післяопераційних будуть перевищувати ефективність цієї операції. Ось, і інколи використовуємо навіть звичайний УЗД-датчик, котрий, як скажімо, УЗД органів живота або дозволяє нам бачити, ось під корою в цім місці у нас знаходиться проблема. Будь ласка, ми не травмуємо інших ділянок головного мозку, свідомо ідучи на травму тієї зони, котра нам мусить служити шляхом. Якщо про колір говорити безпосередньо мозку, от здоровий і нездоровий, різний. Який він? Різний, насправді різний. Якщо здоровий, то який? Жовтувато-рожевуватий колір, абсолютно ненабряклий. Тобто щось на кшталт як шкіра можна порівняти? Якщо здорова шкіра, не бліда, так? Так, для прикладу, можливо. Але ще раз повторюсь, бачите, все відносно. Тобто ми бачимо загальну масу умовно здорового головного мозку, скажімо, по центру хірургічної рани, ми бачимо щось. Для прикладу, це змінені судини. Або це проростання пухлини, власне, в кору. Тобто ми ось візуально бачимо пухлину, ми чітко розуміємо, так, це вона, і нам годі гадати. Або ж ми бачимо, скажімо так, розрихлення, ми бачимо появу набряку, тобто певна зона з надлишковим вмістом рідини. Вона м'якша за щільністю, ось так. А за кольором теж? Вона вже тоді не рожевувата, а ніби бліда так би. Варіації колірні і тактильні варіації, про них можна дуже довго. Про колір мозку можна розмовляти дуже довго. Коли зображають його сірим, так би мовити, і говорять про сіру рідину, це взагалі якось науково і медично підґрунтовано? Та, дійсно, в головному мозку є сіра і біла речовина, і це дійсно анатомічно усталені терміни, це наявність тієї чи іншої структури головного мозку, скажімо так, на зрізі, так? Тобто, справді, це нормальні анатомічні терміни, котрими ми послуговуємося в нашій медичній діяльності. Добре, так. То таке, значить, існує. Пропоную ще поспілкуватись про безпосередньо харчування головного мозку. Ви вже згадували про те, що дуже важливий безпосередньо кисень, який доноситься через судинки, через кров до головного мозку. І ось якщо виникають якісь певні проблеми із судинами, тоді відповідно, він і не має харчування. А якщо говорити про нас і про те, як ми можемо впливати на роботу мозку, наприклад, є інформація про те, що алкоголь, тютюн чи там дуже жирна їжа не дуже подобається нашому мозку. Але водночас шоколад чи щось таке подібне, або звичайна навіть вода, просто чиста, навпаки, до вподоби мозку. Чи це впливає на якусь його роботу протягом дня? Чи знаєте ви про подібний вплив? Справді, всі шкідливі звички, котрі ви перелічили, звичайно, вони чи або прямо, або опосередковано негативно впливають на головний мозок. Якщо говорити про харчування, так, ви цілком праві, кисень є основним паливом, для головного мозку. Без кисню, наприклад, без харчування глюкозою, а це є кінцевих. Солодощі, звичайно. Вся їжа, буквально трішки відхилюсь від нашої мови, вся їжа рано чи пізно людським організмом для харчування того чи іншого органу чи системи буде перетворена на щось і в тому числі на глюкозу. Глюкоза є надзвичайно важливим харчовим елементом для головного мозку, але більш важливим є кисень. І тому функціонування головного мозку без глюкози можливе, умовно, скажімо так, тривалий проміжок часу. Функціонування головного мозку, якщо головний мозок буде позбавлений кисню. Я говорю, для прикладу, одномоментно про всі судинки, котрі кровопостачають головний мозок. Це декілька хвилин, і в ньому відбуваються незворотні зміни. Тому
Якщо ми говоримо про шкідливі звички і все, що з ними пов'язане, то частково це має не прямий, а опосередкований вплив. Для прикладу, хронічна жирна їжа призводитиме в кінцевому результаті до зменшення діаметру судин, котрі кровопостачають головний мозок. Всі ми знаємо цей термін – атеросклеротичне ураження судин, тобто перескриття просвіту судинки і зменшення кровоплину. По ній, відповідно, зменшення доставляючої функції крові до головного мозку. Не тільки, до всіх інших органів та систем, але до головного мозку, зокрема, і особливо. Якщо ж ми говоримо про низький вміст, тут ви назвали одним із останніх таких речей, а що ж файно? Файно справді рідина. Тобто достатній вміст рідини передбачає за собою достатню волемію або достатній артеріальний тиск в тому числі, достатні густинні характеристики крові, а ми розуміємо, що в нас є мікроциркуляторне русло, тобто такі місця, через котрі треба протиснутись кров'яним тільцем, і вони по грубому ліку повинні бути, кров повинна бути рідкою. Так? Отже, швидкість протікання рідкої крові, а відповідно і швидкість обміну головного мозку з кров'ю, ось цими всіми поживними речовинами і киснем, зокрема, вона більше в пацієнта, котрий, скажімо так, давайте не пацієнта, а громадянина, котрий достатньо гідратований. Тому весь цивілізований світ ходить з водою в руці. Вже трішки і Україна ніби також, правда? Гаразд, а якщо говорити от про постійне куріння, припустимо, яке точно шкідливе для нашого здоров'я, як це впливає в результаті на мозок і чи відчуває він це безпосередньо в той момент, коли людина стоїть з сигаретою, незважаючи на те, що на свіжому повітрі і на кисні, який мав би, в принципі, живити його? Звичайно, куріння – один із моментів ризику, ось, власне, атеросклеротичне ураження судин. Це те, про що ми з вами щойно говорили. Другий момент – це… Тобто це так само, як і жирна їжа? Звичайно, жирна їжа, куріння. Так? Далі. Звуження, нікотин впливає на тонус, вірніше, на просвіт судин головного мозку шляхом зміни її тонусу, зміни її просвіту. Тобто судинка під час викурювання сигарети вже і зараз на якийсь певний проміжок часу звужується. Ось таким чином. І якщо ми пригадаємо, для прикладу, розмову про інсульти і поговоримо про те, що в нас є інсульт, пов'язаний із поганим кровопостачанням, тобто не до крів'ям, то тютюном або нікотином ми робимо таку собі, ну, невеличку минущу ішемію, не дозволяючи нормально протікати крові. Так, так. Зрозуміло. І про емоції ще теж мушу уточнити, яким чином вони можуть впливати на наш мозок, і чи це справді так? Чи навпаки, мозок викликає у нас емоції, і це він керує тим, як ми почуваємося в конкретний момент? Чи нам хочеться посміятися, чи трохи поплакати, чи просто посидіти мовчки? Ну, якщо говорити про мозок як велику таємницю людського організму, знову ж таки, емоції… Якщо говорити про негативні емоції, котрі будуть призводити до підвищеного серцебиття, підвищеного артеріального тиску, то, звичайно, це буде мати свій негативний вплив. Ну і, відповідно, позитивні емоції в зворотньому напрямку. Що генерує емоції? Звичайно, мозок генерує. Звідки він отримує цю інформацію для генерування тих чи інших емоцій? Ну, це вже інша бесіда зовсім. Тобто, знову ж таки, це той світ, котрий оточує нас, і те, як ми до нього ставимось. Ось, наскільки ми пропускаємо все крізь себе, наскільки ми вміємо контролювати себе, наскільки, хоча, до речі, хочу сказати і те, що емоційним громадянам живеться краще. Накопичення емоцій в собі, перетравлювання це все в собі, ковтання це все в собі, це не завжди добре. І тому нібито на перший погляд виважена людина, вона може мати в собі значно більше потенційних ризиків, аніж людина, котра не тримає нічого в собі, і навпаки, і гаряча на слівце, і інколи навіть на вчинки.
Ми з вами починали розмову з того, що мозок всьому голова, всьому нашому тілу. І, напевно, емоціям так само. Ви кажете, що все ж таки він от розуміє через наше сприйняття, як ми повинні поводитися в даний момент. Чи це позитивні, чи негативні емоції. Але чи можемо ми його тоді обманути? От ви кажете, якщо пропускати через себе, якщо якось інакше сприймати. Чи це все ж таки ми сприймаємо, якось так собі уявляємо? Чи це мозок вже так налаштований і таким чином працює? Ну, звичайно, є певні базові критерії, тобто різноманітні типи, різноманітні характери, від них потрібно відштовхуватися. Знову ж таки, різноманітне виховання, котре отримали люди свого часу від батьків, і знову ж таки, розуміння, як вони повинні ставитись до тієї чи іншої ситуації. Напевно, що тут більше питання не до нейрохірурга, а до психолога, до психоневролога, напевно, що так. Тоді інакше питання більш уточнююче. Якщо ви говорили про те, що негативні емоції, вони підвищують тиск, і відповідно це негативно впливає на роботу мозку. Це скорочує нам життя все ж таки? Все залежить від того, наскільки цей тиск тривало піднявся. Якщо ми говоримо, для прикладу, ну от розглянемо таку найнеприємнішу ситуацію. Ось найнеприємніша ситуація для громадянина, скажімо, людина мала якісь певні ризики. Для прикладу, якщо ми говоримо про хірургію, про нейрохірургію, для прикладу, людина мала аневризму головного мозку, про котру вона не знала. Уявімо собі, людина внаслідок перенесеного якогось стресу генерує собі підвищений артеріальний тиск, інколи до навіть замежних параметрів, там, для прикладу, 200+, людина отримує крововилив. Так? Ось, тому, якщо з такої точки зору дивитись на це, так, це може... А якщо говорити про звичайні, от щоденне сприйняття, от, нас хтось там образив в громадському транспорті, ми розчаровані цим, або вже посварилися з іншою людиною. От, ну, якщо посперечалися, посварилися, але без наслідків, то в цілому це не найгірший вихід емоцій. Так? Угу. Мені здається, що буде гірше, якщо людина ковтне це в собі і потім буде ходити з цим. Тоді, з ваших слів, я розумію, що... Я так поступаю, хоча я не конфліктна особа, але я розповідаю про все завжди всім. Ось. З ваших слів, я зрозумів, що потрібно жити повноцінно, переживати і позитивні, і негативні емоції, а мозок вже собі розбереться і все це переварить. Головне не тримати в собі, так би мовити. Щось типу того. Дякую вам за нашу розмову. Як підсумок можу сказати, що все ж таки, якщо людина має будь-яку травму, і наші глядачі, шановні, якщо вже ви чи десь вдарилися головою, можливо, отримали травму, чи, можливо, ви відчуваєте частий головний біль, обов'язково зверніться до лікаря, адже, як мені розповів пан Іван, будь-яка травма головного мозку – це вже травма, і в будь-якому випадку її потрібно спочатку діагностувати, а потім лікувати. Ну і, звісно, не забувайте про те, що здоровий спосіб життя лише підтримує нашу здорову життєдіяльність і головного мозку в тому числі. Ще раз вам спасибі, бажаю успіху у нелегкій роботі і побільше саме вдалих результатів у ваших операціях. Дякую. Дякую вам також. І сподіваюсь, до зустрічі в наступних програмах. До зустрічі. До зустрічі і вам, шановні глядачі. Але якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до нашої розмови, обов'язково залишайте їх у соціальних мережах 12-го каналу. І до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.